У цьому кліпі Олександр Рибак знову зі скрипкою. Але скандальна історія пов'язана не з нею. Співака звинуватили у плагіаті. Він навіть став лауреатом іронічної премії «Срібна калоша». В номинации «Плагиат года» или «Отдавай-ка родимую взад» единогласно побеждает Александр Рибак. Саундтрек до фантастичної казки «Чорна блискавка» нібито надто нагадує всесвітньо відомий хіт від гурту Aerosmith, який, до речі, теж є частиною саундтреку до фільму. Я не верю в чудеса, летит машина в небеса. 'Cause even when I dream again, the sweetest dream will never do. I still miss you, baby, and I told so Ну, как плагиат. Мы же все покупаем одинаковые костюмы иногда, и какие-то штанишки носим одинаковые, какие-то кофточки. Вот, поэтому на ком-то это сидит, вот на ком это сидит, вот хорошо, тот пусть и носит. Олександрові Рибаку до звинувачень у плагіаті не звикати. Цю тему піднімали ще під час його поїздки на Євробачення. Тоді казали, що музикантова «Fairy Tale» дуже схожа на пісню якогось турецького співака. Та цього разу Рибак може почуватися спокійно, адже пісню, нібито схожу на твір Aerosmith, написав не він, а Аркадій Укупник. Я не знаю, как Аркадий Укупник, что он читает о своей песне, но мне она очень нравится. «Черная молния». На самом деле «Черную молнию» написал Аркадий Укупник. Александр Рыбак ее только спел. Поэтому разбираться, плагиат или не плагиат, это скорее вопрос не к Александру Рыбаку, а к автору песни. Яна Прядко – менеджер відомого українського співака Віталія Козловського. Їй не байдуже, що кажуть у народі про Олександра Рибака. Адже вона представляє його інтереси в Україні. Більше того, Яна Прядко стала ініціатором спільного концерту двох виконавців. На мой взгляд, это два топовых артиста. Александр – это топовый европейский артист, Виталий – это топовый украинский артист. Они уже были знакомы, и, в принципе, в их творчестве и их творческой биографии достаточно много общего. Олександрові Рибаку вже доводилося співати з українськими артистами. Це було торік на сцені третього сезону української «Фабрики зірок». Тоді він допомагав виконувати свою уславлену «Fairy Tale» одному з конкурсантів. сказки я навсегда влюблен, забывая боль. Відтоді у норвезького співака виникла ідея продовжити традицію дуетних номерів. Щоправда, за партнерів Рибак обирає інших артистів. Його мрія – заспівати новий хіт із Філіпом Кіркоровим чи Ані Лорак. Если я спрошу, вот, например, Ани Лорак, так большой шанс, что ей не захочется. Так что, посмотрим. Дивіться далі у програмі. Приватне життя артиста, Тогда мне было 12 лет. його побутовий райдер Никакого алкоголя в райдере у Александра Рыбака нет. та відповіді на запитання телеглядачів. Олександр Рибак запевняє, що йому не щастить із жінками. Та чи варто вірити таким твердженням? Адже він зірка і, напевно, має багато прихильниць. Про особисте життя співака поговоримо у нашій наступній рубриці. Все, що змушує серце битися частіше в рубриці «Кардіограма». Олександр Рибак доволі відвертий у розмовах про особисте життя. Він може говорити про це навіть на прес-конференції у присутності десятків людей. Чи під час гарячої лінії, коли його слухають мільйони. Коли він уперше поцілувався. Виявляється, у 12 років. А первый поцелуй, тогда мне было 12 лет. Она чуть постарше была. Так, как обычно. І ще одне відверте зізнання від молодої зірки. Раніше він був дуже сором'язливим, не наважувався знайомитися із дівчатами. Допомагав лише якийсь норвезький коктейль. Для меня алкоголь всегда был способ познакомиться с девушками. Вот. Мне всегда нужно чуть-чуть было подхрабриться. Та що ж сьогодні відбувається в особистому житті співака? Можливо, він уже знайшов ту, яка надихне його на черговий хіт, адже переможна пісня народилась саме так. Первая любовь — это вот девушка, про которую я пою Fairy Tale, Ингрид. Відтоді газети приписували Рибакові кілька романів. Він нібито закохався у московську журналістку та забрав її з собою до Норвегії. Інша історія пов'язана з українською співачкою Світланою Лободою. Їх часто бачили разом за лаштунками Євробачення. Подейкували, нібито між ними щось є.
А на цьогорічному конкурсі до близьких подружок Рибака записали переможницю Лену. Ну, и я симпатичный парень, и она симпатичная девушка, была симпатия. Олександр Рибак пояснює, чутки про близькі стосунки з Леною виникли через необережність обох артистів. На прес-конференції вони жартома зізналися у взаємній симпатії. Журналісти почули своє і вирішили зробити сенсацію. Вообще-то это была изначально это была только шутка, и мы рассчитывали на то, что никто ничего не будет писать. Так это очень довольно опасно даже. Однак в програмі «Аналіз крові» Олександр Рибак дійсно зробив зізнання. Він розповів про справжні причини того, чому розбив скрипку під час телевізійного шоу. Газети писали, що співак був надто втомлений. До того ж, напередодні занедужав на грип. Та виявляється, справжньою причиною роздратування стали негаразди в особистому житті. Співак посварився зі своєю дівчиною і на запис шоу прийшов у поганому гуморі. А вимоги організаторів щодо пісень, які він мав виконувати, лише додали хмизу у багаття. После всего, что я делал для ее семьи, да, я вставал рано, чтобы работать для них, все такое, им по-настоящему нужна была моя помощь. А первый раз, когда я попросил ее маму, чтобы она помогла нам с концертом, так она так рассердилась на нас и все. Он человек, который может влюбляться, который также переживает, который также страдает, который также ради любимой готов на многие вещи. На самом деле приятно наблюдать, когда в нашем современном мире есть еще вот романтика, и есть какие-то такие вещи, которые, наверное, хотелось бы получить, и было бы приятно получить в знак внимания любой девушки. Дивіться далі у програмі. Сейчас он будет праздники заводить каждый вечер, а я совсем не такой. Никакого алкоголя в райдере у Александра Рыбака нет, есть только фрукты. Проблема моя, что я сразу стал очень таким форматным артистом. Наша електронна адреса залишається незмінною. Аналіз крові @новий.тв. І, як завжди, ми чекаємо на ваші листи. Кого з зірок ви хотіли бачити у нашій програмі та про що у них запитати. За кілька хвилин ми поспілкуємося з Олександром Рибаком. А поки що поговоримо про квартири та гроші. Мобіли, машини, аксесуари та мода. Все, що допомагає рухатися по життю. Сейчас я больше отказываюсь от некоторых работ, потому что сейчас я стал своим собственным менеджером. Після перемоги на Євробаченні гонорари норвезького співака суттєво зросли. На піку популярності він коштував близько 30 тисяч євро і давав концерти майже щодня. Частину грошей співак залишав собі, частину інвестував у нові кліпи і витрачав на утримання своєї команди. Сьогодні Олександр Рибак ретельніше планує свій гастрольний графік. Концертів дає менше, зате більше часу залишає на підготовку. Тому співак запевняє, що його нове шоу сподобається усім. Сейчас гораздо лучше мы планируем. Сейчас все у нас под контролем. В прошлом году это вообще было сумасшествие. За останній рік переможець Євробачення зробив собі кілька коштовних подарунків. Один із них – величезний плазмовий телевізор, який він шукав по всій Європі. Одна з найсучасніших моделей, яка коштує величезних грошей. На телевизор я много и денег, и энергию потратил, чтобы найти самый лучший телевизор, самые лучшие такие компьютерные игры, Blu-ray. Ну, все такое самое современное, чтобы по-настоящему отдыхать по вечерам. Інше придбання – це квартира у центрі норвезької столиці, яку співак купив торік. Житлова площа – 90 квадратних метрів, величезний балкон та кухня. Сусіди Рибака – норвезькі знаменитості. Все боялись сразу, что ой, то сейчас Рыбак сюда приехал, сейчас будет, сейчас вообще не будет тишины, сейчас он будет праздники заводить каждый вечер, а я совсем не такой, я занимаюсь, да и тоже не так уж и громко. Та чи не підхопив Олександр Рибак зіркової хвороби? Постійна увага і великі гроші часто псують людей. Торік преса здійняла гучний скандал. Зірка Євробачення вимагає у гримерку пиво і ароматизовані свічки. Це сталося у Білорусі, коли співак приїздив на фестиваль «Слов'янський базар». Одна з газет опублікувала відповідні пункти Рибакового райдеру. На прес-конференції артист усе спростував. Зайва розкіш, тим паче пиво, йому не потрібні. Він лише хоче відпочивати у нормальних умовах. Если я выгляжу ужасно, так, конечно, неприятно. Тогда я чувствую, что я даже почти как
почти как неприлично с моей стороны их встречать. Насправді, як стверджує співак, у його райдері немає нічого зайвого. Для нього вода та канапки, для танцівників фрукти і кола. По місту зірка пересувається разом зі своєю групою у звичайному мікроавтобусі. Никакого алкоголя в райдере у Александра Рыбака нет. Есть только фрукты, есть свежая приготовленная еда, теплая еда, там обязательно трехразовое питание, тихая гостиница хорошего класса. То есть это основные требования. І ще раз мої вітання. Це програма «Аналіз крові», у якій ми розказуємо про те, як живуть зірки. Сьогодні під нашим прицілом опинився Олександр Рибак. І саме зараз він готовий відповісти на кілька запитань від глядачів. Олександр, привіт! Алло, Гена? Гена, привет! Здравствуй. Итак, первый вопрос задает тебе, как ни странно, поклонница Виталия Козловского, Наташа. Я слышала, что ты с Виталием готовишь какую-то совместную программу. Что это будет такое? Это будет очень интересный концерт с многими артистами. И будут детишки с нами плясать и танцевать. И еще я покажу мои новые русские песни, потому что я по-настоящему трудился, учил русский язык. Вот. Ясно. Вопрос второй от Игоря из Днепропетровска. Правда ли, что ты вложил кучу денег в какое-то шоу, которое сам продюсируешь? Не боишься ли ты, что эта затея не окупится? Ой, да, это в декабре. Мы же празднуем в Норвегии, мы празднуем Рождество в декабре, да? Так что я буду гастролировать с моим шоу по всей Норвегии. И это мне будет стоить примерно 300 тысяч евро. И так что надеюсь, что люди придут на концерт. И последнее спрашивает девушка по имени Оксана. Скажи, у тебя есть какие-то увлечения, кроме музыки? Или ты все время что-нибудь сочиняешь и поешь? У меня есть несколько хобби. Когда хорошая погода, я виндсерфинг, да. Потом я играю в компьютерные игры. Слишком много играю в компьютерные игры. И еще я сейчас купил фотоаппарат. Пробую тоже вот лучше и лучше фотографировать. Будем надеяться, что когда-нибудь я кого-нибудь важного сфотографирую. Может быть. Будем и мы надеяться, что мы станем первыми, кто увидит эти фотографии. Спасибо, Олександр. До свидания. Очень приятно. Ну а ми продовжимо програму. Підсумки, висновки та погляди на майбутнє. Аналіз крові. Проблема моя, что я сразу стал очень таким форматным артистом. Олександр Рибак дійсно знайшов свій особливий імідж. Приваблива зовнішність, скрипка та фольклорні елементи в аранжуванні. Усе це присутнє у його новій концертній програмі і в новому альбомі, який співак готує для російського ринку. В прошлом году Fairy Tales. Там мы включили только 2-3 русские песни, а здесь я хочу чуть-чуть побольше, чтобы практически русский альбом был. Та як довго триватиме успіх? Чи не захоче співак представити публіці щось нове? А може, експерименти зайві в умовах, коли товар успішно продається у такому вигляді, як є? Артист співає, слухач замовляє музику. Я не вижу смысла зачем менять. Оно действительно интересно, людям нравится, и поэтому я думаю, что и без скрипки мог бы быть, но нужно ли это? На сьогодні, здається, все. Дізнайтесь, хто буде героєм нашої наступної програми та вмикайте телевізор рівно за тиждень о цій самій порі. Бувайте здорові! Вышла на сцену в последний конкурсный день и спела очень плохо. Не попала в тональность. Я говорила, я не пойду на сцену, я не поеду, это нельзя. Лучше отменить концерт. Списали со счетов меня, Тину Карльстон, ну все. Папа так уронил вилку, так, что вообще, что, дочка, ты сказала? Я такая там смешная, в шляпе, такая в розовой кофточке, с бюстом, чтобы обратили внимание.